Поблизу села Зайцеве, що знаходиться в сірій зоні ООС, під час розмінування території підірвалася група піротехніків ДСНС. Подія сталася 9 квітня о 10:30 ранку поблизу місцевого водогону насосної станції «Сіверський Донець-Донбас». Вибух невідомого предмету забрав життя одного рятувальника. Ще двоє тяжко поранені. Наразі вони госпіталізовані в обласну клінічну лікарню імені Мечникова. Їх уже прооперували. У 26-річного Дмитра поранення голови, обличчя, кінцівок та очей. В Євгенії дуже багато було втрачено крові. І в першу секунду при поступленні почала переливатися кров, відновлюється дихання, серцебиение. И вот сегодня наши сосудистые хирурги делают повторную перевязку. Мне только что доложили, что состояние раны лучше. І є надія, що руку сохранимо. Інші постраждали – 24-річний Євген у вкрай тяжкому стані. Його доставили до Дніпра на апараті штучної вентиляції легень. У нього повністю розбиті всі кістки голови. Постраждали очі, шия та розірвані судини у плечі. Декілька годин хірурги боролися за його життя. Відновити кровопостачання все ж таки вдалося. Наразі обставини та причини вибуху встановлюються. Попали осколки в лицо. Попали осколки в глаза, вот видите, один глаз полностью разрушен, другой глаз тоже полный осколков. Может, он будет и восстановлен как орган, но зрение, к сожалению, будет минимальным. Все остальное мы постараемся восстановить. Пристрій не встановлений на даний момент, але по еквіваленту в тротиловому це близько 150 грам в тротиловому еквіваленті. Це дуже такий потужний вибух стався там.